Продовж січня лютого 2013 року населення міста Олександрії сплачено за житлово-комунальні послуги майже 17 мільйонів гривень або 89% нарахованих за цей період сум. Рівень оплати житлово-комунальних послуг за лютий цього року, включаючи погашення боргів, склав 93%. Такий же показник по області складає 98%. Середнє нарахування за житлово-комунальні послуги на одного власника особового рахунку у лютому 2013 року, порівняно з відповідним місяцем 2012 тисячі зменшились на 25%.